вулиці Чорновола, Чернігів, всередині березня посеред білого дня, сюди був здійснений авіанальот російської армії. Пілот чітко бачив, що тут немає жодних об'єктів військової інфраструктури, тут поруч кардіологічний, кардіологічна лікарня, також тут купа будинків багатоквартирних. Внаслідок скидання 6 авіабомб в один день, в один момент загинуло 49 людей. Всього в Чернігові зараз нараховується, за попередніми оцінками, більше 700 жертв.